Сполучені Штати можуть переглянути свою позицію щодо надання летальної зброї Україні. На цьому, за даними газети The New York Times, наполягають впливові чиновники у США. Вашингтон і далі віддає перевагу дипломатичному вирішенню конфлікту, однак не виключає і інших варіантів тиску на Росію. Ми, звичайно ж, хочемо допомогти Україні процвітати і подолати цей перехідний період. Жодних рішень не ухвалено. Я говорю про те, що ми, звичайно, зберігаємо за собою право розглянути різні варіанти. Водночас категорично проти надання Україні зброї залишається Німеччина. Канцлер Ангела Меркель заявила, що конфлікт на Донбасі неможливо вирішити у військовий спосіб. Очільниця німецького уряду наприкінці цього тижня зустрінеться з Петром Порошенком в рамках Мюнхенської конференції з безпеки. Ситуація на сході України залишається напруженою. Бої продовжуються поблизу Дебальцевого, Вуглегірська та навколо Донецького аеропорту. На його території, за даними Генштабу, вважають зниклими безвісти 28 кіборгів. Через обстріли з боку бойовиків пошуково-рятувальні підрозділи не мають змоги дістатися туди.